Ви дивитеся новини і далі повідомлення з-за кордону: майже 130 країн підтримали пропозицію Сполучених Штатів реформувати ООН. І Кількість держав, які висловлюються на підтримку нововведень організації, зростає. Декларація була ідеєю Дональда Трампа. Він вважає, що потенціал ООН не розкрито через поганий менеджмент та бюрократію. Декларація, пропонована американським президентом, передбачає спрощення процедур децентралізацію рішень та прозорість їхнього ухвалення. Досягти цього на думку Трампа можна скоротивши штат співробітників.